зареєстровано ряд постанов, які пропонують Раді національної безпеки України та президенту України ввести санкції проти осіб, які шкодять суверенітету та територіальній цілісності України. Справа в тому, що санкційне законодавство не використовується в повній мірі в Україні. Ми бачимо, як вводяться санкції проти авіаліній Якутії, проти якихось шиномонтажок в Ростовській області, але проти людей, які контролюють 30% природних монополій в Україні і становлять безпосередню загрозу щодо Україні, які працюють на реванш, які працюють на проросійські сили, на жаль, санкції поки що не торкнулися. Тому ми одною з постанов пропонуємо ввести санкції проти Олег Перова, це Лукойл, проти Бабакова, який контролює 16 обленерго в Україні, проти Дерипаски, проти Ротенберга, проти Малафеєва, який був спонсором Стрілкова-Гіркіна, а також проти олігархів, бізнес яких пов'язаний з Російською Федерацією, а це є Константин Григорішин і Дмитро Фірташ, оскільки введені санкції по кримському Титану, але не введені персональні санкції по Дмитру Фірташу. Ми вважаємо, що президенту України і Раді національної безпеки України, всім її учасникам, вже досить ховатися і слід давати відповіді чіткі по санкційному законодавству. Слід очистити економічний простір України від впливів російських олігархічних груп. Це перший приклад того, коли парламент починає вести свою санкційну політику. Завжди санкції в нас були віддані на президента, РНБО, на кабінет міністрів. Ми бачимо, що, на жаль, після відставки там Арсенія Петровича Яценюка, виконавча влада не була досить ефективною, на наш погляд, досить ефективною у санкційній політиці, у протистоянні з експансією Російської Федерації, з її бізнес-присутністю в Україні та з покаранням тих російських олігархів, тих російських бізнесменів, тих російських ділків, які мали відношення до агресії, фінансували агресію проти України, допомагали їй. Ми бачимо, що президент підписав зараз новий закон про санкції, там в тому числі з нашої ініціативи було внесено декілька призвищ. Наприклад, така людина, як пан Кисаєв, це людина, яка володіє одним з збройних заводів Росії і поставляє озброєння Донбас. Зараз ми кажемо про те, що парламент повинен зіграти свою роль, і парламент повинен мати свій вплив на санкційну політику в державі. Я знаю, що буде зареєстрована постанова не тільки по російських олігархах та бізнесменах, які підтримували агресію, а по Януковичу, по йому оточенню. Бо якщо ми бачимо, що слідство затягується, якщо ми бачимо, що Генеральна прокуратура, що органи слідства, вони не можуть передати у суд обвинувачені вироки, то парламент повинен діяти, і парламент повинен застосувати своє право на політичне покарання цих покидьків. Тому я думаю, що прийняття перших двох постанов, це постанова про санкції щодо російських громадян, які сприяли агресії, та прийняття постанови щодо Януковича та його оточення, що дозволить нам, коли ми бачимо там, наприклад, саботаж спецконфіскації в парламенті, все ж таки заарештувати їх майно, активи, все ж таки зробити так, щоб вони не впливали більше на Україну.